Всім доброго вечора. Ми з України. Зараз 19.15, 30 число. Зарізали свинку. Свинка 7,5 там, до 8 місяців. В принципі, все на 4 частини. 150 гривень кілограм. М'ясо з костю. О, так що відео трошки показали роботи і в кінці показали, яка вага і туші, без голови, без ліверов, без нічого. Голову ми не важили, не сюди не плюсували, чисто туша. В кінці відео я показав, і скільки коштів ми за цю свиню, скажімо так, зараз грязними заробили. Чистими там треба рахувати, але грязними ми маємо, що маємо. Так що всім гарного перегляду, всім мирного неба над головою, пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося. Всім до побачення. Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 30.11. 16.16. Сьогодні, скажімо так, вечірній забой. Фокусуємося. Зарізали свинку. Це свинка. Хто пам'ятає, у нас прихватило поросят, підозра була на Ташена. Залишилось три свинки. Вона трошки в охоті, але ми різали в шию, спустили кров, все буде добре. Так, трошки процесу зніму і потім зніму вага тушки. Їм десь приблизно, мабуть, в районі 8 місяців. Вони трохи відстали в рості, звісно, після того, як перехворіли. От. І, в принципі, нормально. Тих різали, там тушка там 108-110 була, подивимося, що ця нам поки. Ну, тих ми трошки раніше різали, там пару тижнів назад. От. Прийшов головний помічник, працюємо. Так, друзі, понабивали дирочок нашої малишки. Тільки що, поки чистили, вспоминав, коли вона народилась. Це поросята Люськи нашої. В неї було 10 штук. Ми їх всіх 10 залишили, і з них 6 пошабашило. 4 залишилось. Вона народила в апрелі місяці, якщо не помиляюсь, в 10-х числах. 10-15. То їм, грубо говоря, зараз 7,5 місяців. В кінці подивимося, яка вага туші буде. Ну, жива вага, я думаю, десь в районі 150-160 кілограмів. А ви можете в коментарях написати, зупинити, ну, наставити на паузу і написати, скільки буде тушка там або ж вага на вашу думку. Так, вже упекли нашу дівочку. Уже поотпарювали. Вже заїкатися почав. Ну, трошки репнуло. Ну, в принципі, нормально, мігенька. Зараз помиємо, подивимося, що у нас тут. Вийшло, не знімав, як упарювали, ну, вроді м'ягенька, містами аж прям хрустить, так що чутно. Хруст буде смачніше сало, похрустує. Так, помили ми нашу дівчину, як це бачиш, хорошо. Печена, тут взагалі вон почти шкурки нема. Ну, така у нас свинюшка. Ну, в принципі, нормально. Зараз Женка мішок ріже. Зараз мішком дамо. Людям подобається. Раніше ми соломою шмалили, зараз мішечком люди подобаються. Кажуть, що їм подобається. Так, друзі, розібрали ми свинку на 4 частини вже. Темна ніч. От. Отаке сало в холки, 3 пальці десь. Ну це отут, а так 2 пальці. Тут, я не знаю, побачите, ні? Яка этот, прослоєчка. От. Такі нормальні задки. Тоже все. Бачите, там містами 2 пальці. Ну так, зараз клієнти будуть приїжджати, забирати. Помили, протерли, зараз воно висить, остиває. Так, друзі, як бачите, м'ясо вже забрали. І що у нас тут вийшло? 4 ноги. Не буду фамілію писати чи показувати. Коротше, одна частина 33 800 передок,
задок 30800, 29500 і передок 36200. Туша 130-300 на 19545. Ціна 150 гривень кілограм. Така ось свинка, я думаю, мені навіть кілограм 180 було. Так що, такі результати продажі нашої свинки.